Гуманітарний вантаж від благодійної організації «Деполь» прибув на Закарпаття. Допомогу зустріли в Ужгородській греко-католицькій богословській академії. Це медикаменти та харчові продукти. Звідси вони прямуватимуть до гарячих точок. Основну підтримку надала Велика Британія. В нас є тісна співпраця з міжнародними благодійними організаціями, з благодійниками, волонтерами, урядами тих країн, котрі нам допомагають. Це майже всі європейські країни, але також особливо хочу відзначити нашу співпрацю з релігійними громадами краю. А в даному випадку це греко-католицька єпархія, Римо-католицька церква і їхні братства, ордени і благодійні організації, котрі доправляють грузи саме через Закарпаття. З початку бойових дій Закарпаття стало комунікативним вузлом між європейськими країнами та містами, де відбуваються воєнні дії. Цей процес у нас максимально відкритий, максимально прозорий. І тут саме прозорість дуже важлива в тому контексті, що ми показуємо світу, котрий нам допомагає, що кожна консерва, кожна копійка, кожна річ, котру вони доправляють, вона буде доставлена саме до тих людей, котрі її потребують. Отець Віталій Новак, голова правління ВБФ «Деполь Україна», зустрів вантаж та супроводжуватиме його до пункту призначення. Люди просять, ті наші люди, які там залишилися, хочемо якнайшвидше доставити. І для мене це дуже, так як я родом сам Закарпаття, важливе, що Владика Ніл, церква Римо-католицька, Греко-католицька, всі наші друзі, з якими я тут виростав, зараз посильно надають, підключаються до того, щоб якнайшвидше супроводити і допомогти в якихось питаннях або трудницях, чи складах, чи машинах, щоб перегрузити і ми могли доправити якнайшвидше туди на схід. Так що я прийшов тут отримати це, їдемо туди сьогодні, але хочу передусім подякувати Закарпаттю, яке посильно надає допомогу, досвід. Гуманітарну допомогу відправили з Лондона до Братислави, а звідти виїхала в Ужгород. За словами владики Ніла, ми є надійним щитом для військових та цивільних, які наразі перебувають в гарячих точках. Ми стараємося щодня відправляти гуманітарні грузи, гуманітарну допомогу у ті найбільш потребуючі точки нашої країни, де йде бомбардування, де є дуже важко найперше мирному населенню. З початку бойових дій Закарпаття до гарячих точок надійшло понад 60 вагонів і майже 4 тисячі тонн гуманітарного вантажу.